Доброго дня, дорогі глядачі. Сьогодні в Україні День десантно-штурмових військ. Ми маємо несподіваний подарунок. До нас прийшов гості, приїхав відпустку, зайшов в Укрінформ. Відомий десантник, відомий на фронті, відомий серед побратимів, командир десантної штурмової роти 95-ї взвода. Взвода. Я прошу, взвода. Лейтенант Данило Зубко. Данило, доброго вечора. Доброго вечора. Данило відомий, я ж трошки поясню, в нього є, в його профілі є кілька таких цікавих рис. По-перше, він дуже цікаво пише про війну. Якщо в ЗСУшний тік-ток я заходжу, щоб подивитися щоденне життя нашої армії в режимі реального часу, то на Фейсбук Данила я заходжу, щоб почитати ремарка, напевно, нашого часу. І я можу тільки тішитися тому, що у вас знаходяться інтелектуальні сили, сили душі після штурму продукувати такі цікаві речі про нашу війну прямо от зараз. Але хотілося б поговорити спочатку. Друга цікавинка, що Данило дуже молодий, він керує в своєму взводі чоловіками віку його батьків деколи, всі вони його абсолютно слухаються, підпорядковуються, він має авторитет. Але хотілося б почути вашу історію від самого початку. Ми знаємо, що ви зі Стаханова, який зараз є, називається зараз Кремінною, війна прийшла в Україну і в місто вашого дитинства, коли вам було 20 років, 21? 21, так. 21, так? Вже не підліток, але ще незрілий чоловік, десь так посередині, ще не дуже дорослий. Погляди на життя, я можу сказати, формуються ще, я так думаю, з років 14. Що можна сказати, в мене ще раніше. Коли в мене в моєму місті, де я прожив до 16 років, всі вболівали за Шахтар, це було типу круто. Я вболював за Динамо Київ. Це моя улюблена команда. У мене є декілька улюблених команд, одна з них – «Динамо Київ». А це там було дуже не віталось. Коли, наприклад, в 2004 році почалась помаранчева революція, всі ходили там на мітинг регіоналів, вона стояла біля пошти, Укрпошти, у нас там є, і там стояла сцена, цей самий екран, там транслювали те, що відбувалося на Майдані. Помаранчеві. І ми туди з братом ходили дивитися. Ви підтримували помаранчеві Майдан? Ви ще були маленькі? Так, да, я маленький був. В мене батьки, коли там всі голосували за партію регіону, мої батьки не голосували за мене. Тобто воно було більш націонал-демократичною вихованням, так? І як ви відчули це бажання, що вийдете воювати? Це ж зовсім юний вік. Війну я зустрів в Києві. Війну 14-го року. Війну 14-го року, так. Це війна. Це хоч і АТО, ОС, ні, це війна. Це війна, перша фаза. Перша кампанія, може, це люблять так називати. Типа саме перша кампанія. Перша чеченська кампанія і так далі. Так, то була перша кампанія, яка розпочата проти України. Як ви потрапляєте в армію? Ви вчитеся, ви студент, так? Так, я студент, я закінчував коледж якраз. Який? Макаренка в Києві на правознавство. Потім поступаю в Національний авіаційний університет і пішов воювати. Це поклик. Це, я дуже важко переживаю, потім трохи скажу, що в мене всередині відбувається, щоб зрозуміти, чому я пішов. Щоб мене зрозуміло, чому я пішов на війну ще в 15-му році. В 14-му я не встиг піти, тому що вступна кампанія, і поки це волокіта, і я попав в армію в березні 15-го. Окей, 2015 рік. Де ви починаєте воювати? Де вас підготували до цього? Все-таки мало бути. Спочатку мене не хотіли взагалі брати в армію. Від слова зовсім. Я не здивована. 21 рік. Я зараз більш-менш так виглядаю, як більш доросла. Тоді я взагалі виглядав як пацан 16 років. Я кажу, от я хочу на війну. Вони кажуть, ні, на війну ти не підеш. І все. І я такий, як? Мене призвали військкомат.
Я дякуючи тоді військовому комісару, що повірив в мене, побачив, може. Ну, я пішов в військкомат. Потім шлях дуже важкий, я кажу, я хочу на фронт. А мені кажуть, ні. Я кажу, так. І вже в мене... Так, це у нас... Жовтні. В жовтні я попадаю в війська. В 58-му окремо, ну, тоді мотопіхотна бригада, 16-й батальйон. Стою на посаду навідник. Це ПКМ. Ну, щоб я розшифрую, це ПКМ, це по-російськи, це пулемет Калашникова модернізований. В мене ПКМБ. Це пулемет Калашникова модернізований бронетранспортер. Я встаю на посаду, в мене знайомий з комбатом, більш-менш сам, потім важкий етап. Ми зайшли в зиму, холодно було. Де туди ви стояли? Авдіївка. І потім ми прийняли рішення взяти в 16-му році, це лютий місяць, 4 лютого, беруть Авдіївську промзону. 16-й батальйон брав її, розвідрота 58-ї, 74-й, дуб правий сектор, хто там ще був. Там декілька підрозділів заходили, взяли, ну, отримали цю. Це ваш перший досвід був таких бойових зіткнень? Ні, перший досвід бойового зіткнення був 1 грудня, такий конкретний. Вони намагались пролізти, я це пам'ятаю. Перше своє постійно запам'ятовуєш. Я пам'ятаю. Після промзони? Після промзони вже в мене так. В серпні перед Днем Незалежності поставили командира відділення кулеметного взводу. Кулеметного відділення протитанкового кулеметного взводу. Отак. Потім виїзд був з зони, ну, завдань за призначенням. Потім в 17-му році мене відправляють вчитися на офіцера. Куди? Чернігівська у нас? Ні, я вчився на офіцера у Львові, в Сагайдачному. Академія сухопутних військ. Скільки час? 3 місяці. Три місяці навчався, прибув потім в Кримське. Потім виїзд з зони бойових завдань за призначенням. І ще один заїзд у мене був в Новгородське, зараз це Нью-Йорк. Куди я прибув в зону завдань за призначенням на Велику війну, я прибув в цей же населений пункт на цій ж самій позиції. Ви маєте на увазі вже 24 лютого? Так. Я, а тут, там була моя остання зона завдань за призначенням, і я туди ж повернувся. Давайте про 24 лютого. Давайте. Ви в цей час, ви вже... Я вже цивільна особа була. Ви вчилися в авіаційному десь, так? Ні, я вже закінчив, отримав диплом КРОК, університет економіки і права, КРОК на медіацію. Я закінчив. Мене Росія забрала, окрім всієї юності моєї, можна так сказати, молодості, вона забрала ще в мене вручення диплому. Я повинен був 25-го отримати диплом. 25 лютого. 25 лютого. Я думав, отримаю диплом. Плани були дуже багато. І 23-го, ні, вже 24-го, годину ночі, я подивився звернення президента нашого. Він звертався до нас, звертався до росіян. Мені потім десь в годину ночі скидують. Це звернення, я вже продивився. В мене коротка була відповідь. І відповідь там така. Він дасть команду валити. Валити? Ну, коцапів валити. А, він дав. І все. Я так у смислі говорю, у нас війна. Все. Ну, з приводу війни я знав ще раніше. Ви відчували? У нас, ні, окрім що відчували, є знакові події, які відбуваються в країні. Наприклад, я згадаю хрест на Софійській площі, на Софійському соборі. Просто так не падає.
Вважаєте, що це були такі символічні попередження від прапор, неба, що... Прапор в Харкові просто так не рветься на флагштокі. А там порвався. Що з Харкові відбулося? На жаль. Ну, а ви розумієте, що буде війна, і ви, у вас зібраний рюкзак, так? Да? Так, в мене все зібрано. Я знав, що я піду на війну. Я повністю все знав. Я знав всі етапи. І 24-го ви шукаєте машину на Житомир. Я це прочитаю. Ні, ще я можу ще раніше сказати. Я прокинувся. Ну, від того, що на душі дуже неспокійно. Так фігово, що обалдіти можна. Ще не було ударів по голові. Я прокинувся, він запитує, чи ти не спиш. Не спиться. А воно таке таке турбулентне таке відчуття, якесь дивне. Я спустився вниз, потім піднявся в ліжко, ліг. І якраз відбулись удари по Києву. Я спочатку не зрозумів, що це. У мене біля будинку будують мост Воскресенський. Я думаю, та це, мабуть, крани б'ють у це, я думаю, що це таке дивне. Потім чую, що ні, летить. Мені в повідомлення пишуть, у нас війна. Я говорю, я знаю. Я зробив пару телефонних дзвінків, потім провів пару телефонних розмов і все. Ви поїхали до 95-ї бригади? Ні. Провів. Мені було треба, щоб деякі люди покинули країну, тому що я знав, що буде. Угу. Я знав, як наступ буде. Там все було зрозуміло ще десь в лютому, десь числа 10-го. Розташування військ зрозуміло. Коли останнє, що я сказав, що війна, коли повністю всі посольства, ЄФА і ПЄ, це 5 очей. Угу. Це розвідуправління. Да. Да. Спільно до Америки, так. Да. Коли ці повністю люди, посли, покинули країну, а в них знаходяться, їхні люди знаходяться в Кремлі, прямо біля самого зла. Вони знають все. Коли вони покидають країну і посольство виїжджає, то це було зрозуміло, війна, все. Вже є, і в мене є пост, Байден напередодні виступає, я пишу, рішення прийнято, можливий ядерний удар, по ядерному удару ще приймається рішення. Мені там стукаю в коментах, нафігачили, що яка там війна, ця фігня. Я навіть зранку написав, у нас війна є. У мене в коментах почали хейтити, що яка війна почала. Окей, війна. Ви відправляєте рідних з Києва? Я відправив тільки сестру. А далі? Далі провів декілька телефонних розмов, зателефонував частину. Сказав, що мені робити. Він сам ще не знав, що з нами робити. Я зізвонився зі своїми товаришами, побратимами. Визначили час, ще раз зазвон. Я поїхав військкомат забирати особову справу. Все, я знав, що треба воювати. А чому саме? І поїхали в Житомир в 95-ту, так? Так. Ну, в мене контракт резерва. Контракт резерва полягає в тому, що ти через 24 години повинен прибути в військову частину. У тебе є посада. Повністю все, ти прибуваєш. Хоч не хоч, все треба виконувати. Тим більше в державі халепа. Тоді перші кілька днів 95-ти стояли тоді в Донецькій області, правда? В Нью-Йорк. Нью-Йорку, так. Да. І? Ми прибуваємо в 95-му, нас комплектують, частину відправляють під Київ. Тут загинув кіборг Тарас. Я його знав, з ним навчання. Загинув тут на Київщині. Вот. А нас закидують в Нью-Йорк. Ми там ще стоїмо 3 дні. Нас знімають з позиції, змінюють нас підрозділ. І ми оттуда вбуваємо. Нас перекидують на інший напрямок. Потім перекинули на Харківщину.
Ну, а як би ви там були важкі моменти, коли ми відступали? От як ви для себе періодизацію війни зробили? І що ви відчували в ці моменти, тільки, коли були погані моменти? У нас два періоди війни. До Харківського наступу і після того? Ні. До нашого повномасштабного контрнаступу. До і після. До Харківська балаклійська операція, правильно? Ну, це ні. Там, що, наприклад, нормальний контрнаступ почався ще, ну, коли ми нормально, щоб нормально атакувати, треба стати в нормальну оборону. Ми нормально стали в оборону, більш-менш толкову, що ми зможемо в нормальний простір вийти і атакувати. Це був вже травень місяць, коли здали ми Сєвєродонецьк. По Сєвєродонецьку в мене є своє бачення. Чому так відбулося? Ну, ви зараз не хочете ревізію робити, так? Ревізію чого? Ревізію, чому відбулося так? Я приблизно знаю, чому. От по Сєвєродонецьку я знаю, чому так відбулося. У деяких просто не сталеві були, так сказати, яйки. І все. Данило, ми трошки втратили тут вашу біографію. Ви починали як кулеметник, а я вас зустріла вже після контрнаступу керівником десантної групи. Коли відбулася ця зміна? Коли я отримав офіцерське звання. Я офіцерське звання отримав в 17-му році. І все. І я прибув на повномасштабне вторгнення вже в офіцерському званні. Десантником? Так, в мене ж контракт з десантом. Це, напевно, набагато важче. Це точно набагато важче, правда? Ну, піхота від десантна дуже сильно відрізняється. Коли деякі там кажуть, що ми точно такі, тільки не в малінових беретах, і руки у нас теж не тремтять. Ну, коли я це побачу, мене аж подорвало. Ну, такого, я знаю, що це за людина, в якому вона підрозділі. Ну, по-перше, не малиновий, а марун. Це, ну, кров. Це артеріальна кров, вона чорна. Чорна – такий багряний це колір. Ну, за нього дуже багато лягає людей. Дуже багато. Те, що вони зараз стоять на позиції, так, да, це важко. Важко приймати на себе удар. Ну, ще треба мати дуже такі сталеві яйки, щоб йти на штурм. Тому, коли таке кажуть, ну, десант – це еліта. У нас є три елітні війська, три роди військ елітні. Це десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій і морська піхота. Це еліта. Ну, треба рівень тримати. Ти не повинен там струсити десь і так далі. Це рівень. На тебе дивиться. Скажіть, я люблю читати ваш Фейсбук, і там прекрасні думки і дуже важкий досвід. От хотіла би просто для читачів пару цитат. Мова – це бронежилет. Тому що, мовляв, якщо говорити російською, ти просто можеш отримати кулю, бо люди її сприймають як мову ворога, навіть російськомовні люди, так? Весна з поцілунком смерті. Важко читати некрології та втрачати побратимів. Іноді таке відчуття, що тобі вже 70 років. От, вибачте. Вибачте, що ви це відчуваєте. А поняття «заточку» звузили, що тим, що хоча б дощ на голову не капає. Звільнені землі – це кров, піт і бруд. Коли смерть дихає тобі в потилицю, повернись до неї обличчям і скажи «не на часі». Угу. Розкажіть ці моменти, коли ви точно, якісь такі ваші штурми, коли ви точно знали, що це Бог приніс на руках. Ну, я вже не рахую ці моменти. Ну, хоч трошки згадаю. Зовсім. Ну, це, для мене це глупо вже рахувати. Всі, в мене більше 20 бойових виходів. Більше. Це багато. Деякі думають, що так, мало, 20 виходів, що таке. Скажіть, скільки триває штурм? Дивлячись, який. Від і до мінімуму, максимум. Мінімальний може тривати 2-3 години. А максимум?
24 години, 48 годин, це дивлячись, яка задача. Я коли була, я бачила, що у вас люди значно старші, коли я з вами зустрілася в зоні бойових дій. От як вони витримують свої 40-45 років такі навантаження, 20 років штурму, 20 годин штурму? Людина ще сама не знає, на що вона зможе зробити. Коли каже, я не можу. Ні, він може. Вони всі витримують, це нормально. Так, да, є штурми важкі, втрачають свідомість. Ну, важко, але всі розуміють, що жити вони хочуть ще більше, ніж ця важкість. У нас були такі моменти, що нас накривали. Да, скидували вони саме труби моєї реакції. Скидували труби одноразові. Ти йдеш, забираєш цю трубу, тому що ти розумієш, завтра зранку в тебе ще один вихід, і вони знадобляться. Що таке труби? РПГ. Такі одноразові. Угу. Ми з доком, ви з ним знайомі, відбирали і несли. З доктором Лаша Грузин, який допомагає вашій бригаді, ну, тобто лікує. Ні, це саме, ну, мій док Бінт, яким ви спілкувалися від Сківки, стояли біля, оце малий хлоп. Ага, ясно. Що про батьків розповів. Але він у вас і доктор, і одночасно це. Бойовий медик. Бойовий медик. Він бойовий медик взводу. Угу. От. І ми з ним підбирали це все і виносили. Тому що ми розуміємо, що важко, але треба. Угу. Наші попереду дуже багато задань. 20 годин штурму. Буває таке. Скажіть, коли ми з вами побачилися, це була така цікава історія. Я знала, що це сепарська хата була, що вона зараз звільнена, і там стоять наші хлопці. Я зайшла, і тут бігають кури, і я запитую, чому ви не ріжете тих кур? Це ж сепарські кури, чому їх можна, репарація на користь українського війська? Ви сказали, що ні, абсолютно це не прийнято. Ми не будемо обкрадати цивільних, навіть якщо це колаборанти. Це курка, там, худоба, це люди вирощували для себе. Хоч вони, які не є, є ще населення, у яких, ну, постраждали. Ми коли штурмуємо, ну, ми ж теж не янголи. Ну, ми, знаєте, є контртерористичні відділи. Вони штурмують, як на картинці, красиво, там, щоб не пошкодити там, і не зіпсувати майно, ну так. Ми штурмуємо швидко, методично. Нам, навіть буде папа Римський, там не заложник, нам все одно на нього. Ми повністю все зносимо. Точно так, якщо по цілі відпрацьовують, то може постраждати ще будинок. Або, ну, будинок то таке, може худобу вбити, тому що розліт уламків там 400 метрів. Воно може вбити. І коли ми заходимо в населений пункт, то треба розуміти, що це хтось вирощував. Не завжди ми знаємо, що тут 100% колаборанти живе. Може, це худоба людини, яка зараз виїхала на територію України. І вона знає, що в неї там 4 курочки там бігає, або кози, там, або свині, корови. Ні, цього не можна робити. Плюс, чому ще от особливо про свиней і собак і так далі, я скажу ще одну таку ремарку. Свині і собаки. Ми їх не чіпаємо по одній причині. Вони їдять людське м'ясо. Вони з'їдають повністю. Я думаю, ви багато в інтернеті бачили, як свині об'їдають у цих кацапів. Орків. Вони санітари українські. Я не називаю орками їх по одній причині, тому що було звернення до українців, щоб ми не називали все ж таки орками росіян. Я їх називаю кацапи. Є така гарна приказка. Вона на Лук'яновському цвинтарі, кстати, написана на заборі. Бог создав цапа, а чорт кацап. От, я їх називаю кацапами. Ну, от, тому свиней не можна чіпати. Ну, вони це, поїли цього кацапа грьобаного. Ну, якось, хто знає, чи він там хворів. Окей, ну але ви купуєте, які у вас відносини з місцевим населенням? Я намагаюся, знаєте, от раніше Наполеон, м'яка сила, він використовує її. Він приходив до місцевого населення, там купляв продукти і так далі. Так, да, у нас забезпечення в армії непогано.
Ну, я не знаю, як у всіх військах, але у нас в підрозділі забезпечення дуже на високому рівні. Ну, але ви купуєте якісь Так, докупляємо, тому що, ну, все ж таки, ми бажаємо деякі речі їсти більше. Тому ми заходимо і повністю товарно-денежні відношення. Ми повністю все влаштовуємо, щоб у нас, ми якщо приходимо, то ми купляємо, не забираємо. У нас гості дивуються, що коли ми заходимо, вони кажуть, а ви у нас забирати не будете? Ні, ми не забираємо, ми купляємо. У нас є гроші, у нас є інтернет. Ми заходимо, у нас зв'язок інтернет є. Ми можемо вам гроші перевезти, а ви нам товар. Все, по-іншому не буде. Ну, ми цивілізовані люди. Чим відрізняємося ми від усіх кацапів? Ми цивілізовані. У нас все треба, щоб вони всі розуміли, що ми не ті, хто бігає там з тим самим, з бубнами і так далі, що перший раз вийшли з лісу, ого, ніфіга собі, на себе тут є ще душ, ванна. Ні, у нас це нормально. Щоб вони розуміли, що нам не потрібно їхнє. Скажіть, я коли була, ви були на перепочинку після наступу? Так, на відновленні підрозділу. На відновленні підрозділу, але я бачила всюди, де я бувала, що люди все рівно чимось займаються, щось бігають, щось стріляють. От як відбувається відновлення десантника? Скільки часу він може поспати спокійно, скільки може побайдикувати, скільки він мусить працювати там? Дивіться, що, ну я буду казати за свій підрозділ. Після виконання завдань за призначення, повністю доба йде відпочинку. Вони роблять все, що забажають. Наступна доба вони обслуговують зброю. Проводять зброю до бою. Тому що далі ми можемо, те, що ми виїхали, ми далі заходимо в резерв. Нас в будь-який момент можуть видернути і сказати, є задача. Все. А далі, якщо вже ми відпочиваємо, ми знаємо, що 3-4 дні у нас ще є перепочинку. Ми займаємося різною підготовкою, тому що наші вміння нам рятують життя. Все. По-іншому, твоє вміння – це твоє життя. Не тільки твоє, ще твоє побратима. Все, по-іншому не буде. А що ви там бігаєте? Скільки треба муштрувати десантника щодня, щоб підняти його боєздатність і здатність вижити? Десантник повинен займати собою кожен день. Ну, скільки ваші бігають, чи що там, чи стріляють? Цей склад більш-менш вже як не змінювався з серпня місяця. Ну, не серпня, вересня. Ладно. З вересня місяця він вже незмінний. Там є саме загиблі, він не змінюється. Всі цей костяк, який є, він постійно навчається. Ну, годину, дві, три, день. В день? Да. Годин по шість. Наскільки кілограм худнуть під час штурму ваші хлопці? Дивлячись, який штурм, ну, за вихід, якщо цей вихід там 3-4 дні, то можуть скинути около 10, можуть скинути, якщо більше вихід, то до 15 кілограмів скидують повністю, на жаль. Це важкий труд. Штурм – це так здається, що от в кіно так показують, типу, все так красиво, всі так. Ні, це важко. Важко виходити на рубежі. Дуже важко, я всіх розумію. Ну, тільки кончена людина не боїться. Вони всі хочуть жити, воно страшно. Страшно, і страшно не того, що вб'ють. Ні, за це. Ну, от мені особисто не страшно. Вб'ють, вб'ють. Страшно за те, що покалічать. І все. Вб'ють, це не страшно. Страшно залишити скалькою. Все. Оце от саме страшно. Потім, коли ти заходиш вже на штурми, там, на виконання завдань за призначення, робиш крок, два, три, все. Далі ти входиш в норму, не страшно. Далі ти виключно все перераховуєш, слухаєш, все бачиш, що далі від тебе багато чого залишить. Ваші, мій дуже мій любимий статус про штурм. Це, напевно, ви перед Харківською операцією. Це Харківський напрямок, Ізюмський. Групи йдуть під розстріли російської артилерії, штурмові групи, під постріли танків. Вони йдуть вперед, десь попереду залітає російський танк, і сам екіпаж
В ньому не розуміє, що відбувається, та починає хаотично стріляти, а група просувається вперед і тільки вперед шляхом, який залит кров'ю, кров'ю самою гордою, незламною та нескореною нацією. Це було... Це повністю, це деокупація Харківської області. Це один із небагатьох описаних штурмів. Сповільнився зараз наступ, правда? Так. Важко, погодні умови не дають нормально наступати. Не дають. От, якщо заходять штурм-групи, на них працюють всі війська, які є. Це авіація, інженерні війська, артилерійські війська, реактивна артилерія. Повністю всі працюють на них. За поганої погоди, коли, ну, по-перше, авіація не може зайти відпрацювати, а реактивна артилерія і звичайна артилерія, вона не точно стріляє. КПД, наприклад, вони бахнуть пакет градів, ну і від цілі там 500-700 метрів приземлиться, ну, це, ми не зайдемо на штурм. Якою ви бачите цю зиму? Важкою. Зима буде така важка. Такої зими не було ще. Ви в своєму Фейсбуці кажете, що це остання зима війни і остання зима Російської імперії, в принципі. Я думаю, так. Да. Я думаю, ми закінчимо війну. Ну, як бумаги підпишуть. Десь всередині літа наступного. Скажіть, за яких обставин ви отримали поранення? Це околиці Дібрівного. Ну як, це комплексне. Цей комплекс почався ще, як таковий, з березня місяця. Тоді нас нещадно утюжили. Так, ну, кожні 40 хвилин залітало два винищувача, скидували два фаби і нурси. І точно так заходили їхні гвинтокрили. Це ми не рахуємо артилерії. Артилерія там ніколи не примовкала. Ніколи. Тупо гасила, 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 гасила. І воно комплекс дає, коли там воно ж постійно знаходиться бум-бум-бум-бум-бум-бум, воно ж б'є-б'є-б'є, воно ж струс. Це звичайний струс головного мозку. І потім прийшов момент, що мені кажуть, ти взагалі ніякий. А я не можу, мені запитують 2 плюс 2, я не можу сказати цифру. Це контузія також була. Все, це вже організм сказав, вистачить. Все, пора на відновлення. Я виїхав 15 днів, я лежав в лікарні, там, в горизонтальному госпіталі положенні. Потім був тот самий ВЛК, військово-лікарська комісія. Все, і повернувся. Наталю, допоможіть мені уявити, ви уникли цього питання при нашій зустрічі в Яцківці та в зоні бойових дій, там, в глибокому тилу зони бойових дій, в тилу. Але от ви заходите в село, ви знаєте, що в кожній хаті може бути росіянин, так? Що село ще не деокуповане, і що фактично перші. Ви йдете з хлопцями. І от як це? Ви заходите, і ви знаєте, що він може бути будь-де. Що ви відчуваєте? Що ви, ну, як далі все відбувається? Там є в одному, в цьому ж пості, що ви процитували, про штурм, про як танк вилітає. Там є ще опис очей. Очі наших хлопців. Наших військ. Це погляд. Там погляд описаний. Це реальний погляд. Бачили колись-небудь? Я раніше дивився Discovery. Такі улюблені програми. Там я цей погляд побачив. Левиця нападала на свою жертву. Вона там козулю таку невеличку знищував, ну, вбивала. Там показали якраз її погляд. Це звірячий інстинкт відпрацьовує. Кожна людина, коли заходить,
коли відбувається вброс адреналіну, вона відчуває все, повністю все, де стоїть противник. І це, ну, воно, окрім того, що воно в нас є, воно ще тренується. З кожним виходом воно все тренується, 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 тренується. Воно, ну, загострюється, я так можу сказати. Коли ти заходиш, ну, ти це відчуваєш. І коли ти бачиш оці очі, такі от, їх забути нереально просто. Їх треба побачити. Очі побратимів? Так, да, це треба побачити. Це... Ну, а відчути, що ворог саме там, це ваше виховання, це навики, це скіли чи це інтуїція? Це скіл набутий нашими предками. Я так можу сказати. Скажіть, по яких ознаках ви відчуваєте, що ви вірите в перемогу? Це в я впевнений в ній. Ну, я да, не вірю, я впевнений. З першого дня. Але по яких маркерах? Ну, коли ми слухаємо перехоплення наших там розвідок, та ГУРу, СБУ, то ми бачимо, що вони наче бояться. Але ми знаємо, що перехоплення – це певною мірою продукт такий. Це інформаційна теж війна. Так, але по ваших ознаках, у вас є маркери, що вони здали, що вони гірший бойовий дух, що вони бояться? Все-таки зараз прибула нове свіжа мобілізована. Це м'ясо, яке стріляє. Ну, тим не менше, і все. Ну, коли ти захищаєш свій дім, ти стоїш до останнього. Ти, ну, це твоє. А вони, в них немає цієї мотивації, за що вони тут. Все це програш. В мене був одна розмова напередодні війни. Мені запитали за одного військового, ну, за одну високопосадову особу. Я, ну, типу, по поводу війни, я говорю, біда в тому, цієї особи, вона не вірить в нашу перемогу. Вона не вірить навіть в наші сили. Вона не знає, на що ми здатні. І все. Зараз всі знають, на що ми здатні. Та ми самі не знали, на що ми здатні. Знали. Ну, я. Да. Ми смальцю завжди своїм ворогам заливали. Це з початку. З 14-го року? Ні, не з 14-го, раніше. Ми войовнича нація, дуже войовнича. І, ну, подивіться, всі походи козаків наші. Камон, ну, попробуйте, хто з ними потягне. Вони програвали із-за зради. Все. Коли от зраджували, вони програвали. А так вони вигравали. Зараз ми такі ж самі, з тими ж самими скілами. Тільки, от, знаєте, я у Єрмака, гарна пісня, «Дике поле». Там є слова цікаві, приспів. От, кому цікаво, останній особливо приспів, коли виконують там декілька чоловічих голосів. От я не знаю про що. Це треба включити просто. Mm-hmm. Скажіть, у вас є хобі, да? В кожному новозвільненому селі ви, якщо заходите в хату, дивитеся за книжками, які читає господарі. От які ваші спостереження за тим, що читає Харківщина, що читає Донеччина, хто що вас здивувало, де можливо? Мене, ну, Харківщина мене дуже порадувала, дуже. Хоча я повертався, знаєте, це важко так описати. Я виїжджав на лікування в шпиталь. Знаю, що там відбувається. Як під ногами земля горить. Реально горить. І потім я повертався вже з лікування. Заїжджаємо в Харківську область. Там написано. Вас вітає Харківщина. В мене перед очима зразу так. Welcome to hell. Такі важкі бої, так, ви бачили кров власних побратимів, так, коли йшли не тільки? Там дуже важко було. Коли кажуть, що десь там важко, і там той напрямок безщадно. Там в мене є і світлини, за 3 дні ми заїжджали на позиції, було зелене поле.
повністю зелене. Тільки озима зійшла. Через три дні повністю було чорне, повністю перепахане. Це вони на. Так, це ми все приймали. Повністю от. Геб, геб, геб. Ну, важко вони покидали. Це побідоносно було. Вони атакували дуже часто. Ми здавали дуже так повільно. Давали їм жару, здавали позиції. От. До червня місяця ми здавали позиції. Ну, у нас їм не було чим. І вони перли, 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 а потім з'явилося що? І слава Богу. Ленд-ліз, ну як би, да. Ну, почала більш-менш надходити допомога. І ми почали потихесеньку, методично давати їм по зубам. Ну. Ми починали говорити про книжки, що Харківщина вас потішила, і там, відповідно, україномовний, більше україноментальний регіон, так? Да, там заходиш в хату, можна знайти Істуса книжки. Так, там всі. Там дуже багато українських книжок було. Друге, що в мене те саме, це те, що знаходиться в погребах, в погребі. Ой, аж в погребах Харківщини? Так. Да. Щось смачне, добре. Кухня. Те, як закривали, і що стоїть, і як воно стоїть. Це хазяйка. І як воно знаходиться на Луганщині і на Донеччині, це різні люди. Там тільки самогон, напевно, стоїть. Ні, я не знаю, я на це не звертав якось увагу, що там. Мені було цікаво, що стоїть на поличках, як воно стоїть. Так. І все. Ну, ти оцінюєш сходу господарів. Тому що для мене це цікаво, кого я захищаю. І що, харків'янки то по варті, харків'яни? Харків'яни, так. Да. Да. Варті. Ну, наприклад, нас врятувало дуже сильно село Довгеньке. Зараз його немає. Там дуже жорстокі бої були, там дуже, же ж там да. Все розбито. Нас врятувало це село. І дякуючи. Тому що підвали хороші чи що? Так, підвали там гарні. Плюс логістику нам тоді перебили логістику нашу. Ага, тобто і ми виживали за рахунок тим, що там було. Угу. Це село нас врятувало. Угу. Це гарне, багате село. Ну, росіяни його розбили. Там був два тракторних стани. От на одному, на верхньому, стояли трактори, їх тільки, або, скоріше за все, по восени закупили. Повністю нульцеві. І туди залетіли винищувачі. І ці трактори знищили повністю все. І інший трактор не став, той знищили. Будівель там теж нема. Ми оттуда виходили. Я це ніколи не забуду. Виходиш, так от лежать трупи людські і трупи свиней, корів, повністю все отак во. І це все на вулицях. Це важко було. Це, ну, мене тоді підламало. Мене так поламало, що. Що зруйноване життя, цілий уклад цілого великого села, так? Да. Так от. І в плюс я дуже важко приношу втрати своїх. Дуже. А ці були втрати? Звісно. А це ви мусите повідомляти? Я. Ну, рідним. Важко, це важко. Окей. Окей, це мене дуже важко. Мене попереджали взагалі про таке не питати. Ну, я кажу, що це важко. Важко втрачати. Важко втрачати, тому що. В мене найкраще. І все. Ми з вами говорили про книжки. Тобто, якщо ви сказали, Харківщина порадувала втім, потішила втім, промовчали про Донецьк і Луганськ. Ви ще чекаєте туди зайти? Чи не уявляю? Ні, ми зараз знаходимося на території Луганщини. І з книжками там, напевно, не склалося. То коли я заходжу. Чим менше української книги, тим більше ватників. Ні, ну коли ти заходиш в будинок і дивишся, магнітики висять, Сочі. І так далі, Керч,
і ти дивишся дату, що вона вже це була окуповані території, наприклад, Керч. Вот. А потім ти заходиш, думаєш, ну ладно, можеш. Грошей там. Ти розумієш, що в Криму відпочити дорожче, ніж поїхати там в Чорногорію. Дуже дорого відпочивати в Криму. Даже я зараз кину так камінця в огород одеситів, да, в Одесі дуже дорого відпочивати. На жаль. Легше злітати в Турцію, наприклад, чим відпочити в Одесі. Там дуже дорого. Я вважаю. Ну, я ж кажу, заходиш, ти ж, я заходу, звертаю увагу, що далі. Що є. Оце от саме більше мені не подобається. Мільйон ікон. Я розумію, що, ну, релігійні особи, так далі, ну. От. Вони їх понаставляли. І ти розумієш, куди вони ходять. Ну, це мене дуже, ну, вразило. Ну, от ми жили в одному будинку, а там такий, в неї, як у батюшек, постамент, іконостас. Я говорю, і що, врятувало воно? Я кажу, ні. Беру, а навіщо? Не чапайте, хай стоїть. Хай стоїть. Ну, воно змінило своє місце? Ні. Ні. Скажіть, як має ще без питання? Як по-вашому, як що ми маємо робити з тим регіоном? Асиміляція населення. Виключно. І люта українізація. Все. Іншого не буде. Якщо ми не зробимо асиміляцію населення, то більш розбавлення, переселення народів, можна так сказати. Що я прийшла туди за змусити людей переселитися? Ви знаєте, що хтось буде зі свого раю? Для цього є програми і ООН, різні можна гранти отримати. Можна туди, от, наприклад, з більш-менш адекватних регіонів, туди переселити. А у тих повністю там треба, ну, приймати закони адекватні, з нормальним баченням, що реальним баченням, що відбувається на цих територіях. Давайте реально вже казати, що ті діти, які були, ну, візьмемо це, оця окупація швидка, що відбулася, вони ще не так діти розуміють, що. А ота окупація, яка глибинна, яка була до 24 лютого, там вже діти, наприклад, ну йому було, там, візьмемо 10 років. Більш-менш починає формуватися їх світогляд, мислення. І, ну, ми тоді почали опір їм і ліквідували його батька. От. Йому постійно в уші вбивають, що це ж укропи повністю вбили вашого отця. І він починає вже тебе ненавидити ментально. І все. Ну, що з цими, і зараз цієї людині вже 18-19 рік. Все. Ні, це вже сформоване. Як він буде з нами уживатися? Мені не подобається термін. Як ми будемо уживатися з цими областями? Ні, це не ми повинні уживатися. Це вони повинні зараз приймати наші правила гри. Вони повинні знати українську мову. Якщо ти... Я взагалі за, щоб повністю лишили громадянство всіх тих, хто там проживає. Право голосу. Громадянство можна... Там же не тільки право голосу. Це займання посад. Різних посад. Це викладацьке особливо. У нас, як формується нація, це наука. Це викладачі. Викладачі формують повністю з дитинства цю от ліплять особу. І як, от, наприклад, там були викладачі, ну, вони отримали педагогічну освіту, там, наприклад, в Луганському університеті, там, по-моєму, там Івана Франка. Так, да, по-моєму, там Івана Франка. Або Шевченка. Я точно не можу сказати, але є там педагогічні. Що ця людина навчить?
Наприклад, мою дитину. Чому? Залежить. Питання. А вони, я впевнений, вже отримали громадянство України. І вона буде мати право точно таке навчати моїх дітей, як і людина, яка закінчила от КНУ Шевченка. Про закон, який треба, це треба обмежувати права треба. Треба, от я пишу за, щоб повністю лишили права голосу осіб віком від, ну, 70 років. В цьому регіоні? Ні, по всій Україні. Це перебільшення. А знаєте чому? Так. Ці люди більшу частину свого життя пробили під окупацією Радянського Союзу. Давайте називати вже речі своїми іменами. Це була окупація. Немає конфлікту. Немає конфлікту у українців. Не повинно бути. Ти або українець, якщо ти відчуваєш себе українцем, приймай правила України. Якщо ти відчуваєш себе росіянином, їжджай в Росію. Якщо ти відчуваєш себе угорцем, їжджай в Угорщину. Це Україна. Тут правила гри України. Повинен знати українську мову, українську історію, українське право. Все, це фундамент. Ти повинен знати повністю до коріння свою історію. Все, це правила гри. Це правила гри. Чому, наприклад, не можеш приїхати і сказати, ну, кусок землі там раз, ну, переселив туди російськомовного населення. Чому ти не можеш сказати, ну, наприклад, 4 вулиці? Я хочу, щоб тут розмовляли виключно і магазини, повністю все було на російській. Чому ти так не можеш зробити? Тут же всі розмовляють тоді російською. Чому ти не можеш такі правила висунути, наприклад, в Британії? Так, є деякі схожі там моменти в Швейцарії, але там кантони. Це Швейцарія, це країна з 4, по-моєму, країн. От. Все, тому не треба порівнювати це все. Треба приймати жорсткі правила гри. Якщо ми велика держава, ми велика держава. З дуже давньою історією. Треба будувати свої правила гри. Свої правила гри – це своя і політика. Ти не повинен нав'язувати. Ми зараз нав'язуємо у світу свою політику. Це правильно. Ми основний зараз гравець на світовому, ну, карті. Все, ми основні. Ми зараз диктуємо всі правила.